Я ніколи не мав би наважитися описувати життя Елагабала. Хотілося б, щоб світ узагалі не знав, що він був імператором Риму. Теплої весняної ночі, а саме 15 травня 218 року, невеликий і майже непомітний загін залишив сирійське місто Емесу і попрямував до табору 3-го Галійського легіону. Попереду йшла Юлія Меза, за нею 2 доньки, 2 онуків, кілька рабів, представники міської місцевої ради та невелика група солдатів. Попри скромну чисельність, їхня мета була масштабною – усунути від влади імператора Макріна і передати трон 14-річному онукові Юлії Мези Геліогабалу. Геліо хто? Пояснюю. Упродовж життя Геліогабал мав кілька імен. При народженні він отримав ім'я Секст, або, можливо, Гай, Варій Авід Басіан. Пізніше його почали називати Елагабалом. Адже хлопчик чи то дівчинка походив зі священицької родини, яка поклонялася Богу Сонця і не тільки Ваалу, відомого зі Старого Завіту під іменем Елах-Ваал. Звідси виникло прізвисько Варія – Елагабал. Коли ж завдяки впливу бабусі він опинився на імператорському троні, прийняв ім'я Марк Аврелій Антонін. З часом за ним закріпилося більше прізвиськ, ніж за будь-яким іншим правителем Риму. Незалежно від того, яке ім'я використовувати, про нашого героя знають небагато, а його коротке правління згадують рідко. Ті ж, хто знайомий із цією постаттю, зазвичай оцінюють його як одного з найменш ефективних і найбільш божевільних імператорів. Водночас, на мою нескромну думку, Геліогабал був несправедливо витіснений із історичної пам'яті, адже його біографія дозволяє побачити неординарне життя Римської імперії, її релігію, питання сексуальності, уявлення про етнічність і расу. Крім того, через цю історію можна проаналізувати, як сприймає античність сучасне суспільство. Наприклад, ми про це прочитаємо в коментарях. Тож я починатиму, а ви перевірте вашу підписку на канал, тисніть лайка і напишіть рецепт пасочки чи домашньої ковбаски. Попередження. Як ви вже зрозуміли, автор і диктор мізогіни, інцели, праворадикальні ліваки, які жартують про інтим, релігію і тупість людей, хоча ми теж тупі. Отож, ви попереджені. Поки не пізно, вимкніть відео, адже воно шкідливе для вашого здоров'я. Відкатка яйцями не поможе. Тієї ночі, 218 року, заколот Юлії Мези мав 3 ключові переваги. По-перше, вона була тіткою попереднього імператора Каракалли і стверджувала, що Геліогабал є його позашлюбним сином, який також технічно був його двоюрідним братом. Але це Рим, тому окей. По-друге, якщо Каракаллу військо щиро підтримувало, то його наступник Макрін користувався відвертою неприязнью. Багато хто почав відгукуватися про Макріна так, що стає зрозуміло, що це була людина підступна, брудна, справжня свиня. До того ж, Макрін віддав наказ грохнути колишнього імператора. Цікавинка. Каркалу було вбито під час того, як він пісюнькав на узбіччі сирійської дороги. Взагалі пісяти небезпечно для вашого життя, і ви ще не раз в цьому переконаєтесь. Третім чинником стала вигідна ситуація на місцях. Імперські війська на сході перебували розпорошеними по зимових стоянках. Це дало змогу Мезі здобути підтримку 3-го Гальського легіону, і уже на світанку наступного дня солдати проголосили Геліогабала імператором. Префект преторіанців Юліан поспіхом зібрав загін, щоб придушити виступ, однак його люди залишили командира. Невдовзі до них приєднався і 2-й Парфянський легіон. А вже 8 червня війська Геліогабала здобули вирішальну перемогу поблизу Антіохії. Імператор, чи то вже Янукович, тобто Макрін, утратив холоднокровність і втік, правда, недалеко, в руки смерті. Його залишили край дороги, щоб це видовище зміг побачити новий імператор Геліогабал. І після цього всі жили довго і щасливо. Ну, майже, адже саме з цього моменту щось пішло не так. Наступні 4 роки виявились одними з найхимерніших у всій історії Римської імперії. 15-річний імператор, на якого в столиці чекали вже понад рік, урочисто в'їхав до неї влітку 219 року. Він постав перед своїм народом у шовковому, довгому, золотисто-пурпуровому вбранні східного первосвященника,
чоловіка, розфарбованого як жінка. Серед народу було роздано дари, влаштовано ігри, як це завжди відбувалося після кожного прибуття правителя. Якщо Юлія Меза розраховувала побачити в своєму юному онукові керованого правителя, ці очікування не справдились. Після сходження на трон Геліогабал забив на армію, яка забезпечила йому владу, і замість пошуку підтримки серед сенаторської верхівки розпочав страти впливових політиків, висуваючи проти них вигадані обвинувачення. Одразу після прибуття до Риму Геліогабал зайнявся не державними справами, а фанатизмом, тобто будівництвом храму на Палатинському пагорбі, де мав бути встановлений його бог. Це божество уособлював чорний конічний метеорит, привезений із Емеси. Християн, юдеїв і самаритян змушували вшановувати його поряд із власними богами. Римляни зазвичай спокійно ставились до появи нових культів, але не цим разом. Адже Геліогабал проголосив себе верховним жерцем свого непереможного сонця Елагабала і змушував представників еліти брати участь в ритуалах, які вони сприймали як чужі та неприйнятні. Ці обряди наш герой очолював особисто, з'являючись у східному вбранні. Юний імператор щоранку з'являвся біля вівтарів храму і приносив жертви з биків та овець, спалював пахощі, виливав найкраще вино. Потім виконував ритуальний танець навколо свого бога разом із сирійськими дівчатами, які били в бубни та цимбали. Сенатори, сановники і офіцери були зобов'язані брати участь у цьому східному обряді, принаймні як глядачі, але багато з них служили при вівтарях у ролі прислужників. Провина Геліогабала полягала не в тому, що він запровадив у Римі іноземного бога чи звеличував його дуже дивними способами, а в тому, що він поставив його навіть вище за самого Юпітера та змусив обрати себе його жерцем. Крім того, його часто бачили на публіці вбраним у варварський одяг, який носять сирійські жерці, через що він отримав прізвисько «Асирієць». Проте чужий для римлян культ виглядав другорядним на фоні того, що Геліогабал почав встановлювати власні правила поведінки в місті, яке й без того не відзначалось суворою мораллю. Разом із цим до імператорського двору прибуло чимало юнаків і молодих чоловіків різного походження, нерідко з найнижчих соціальних верств. Їх об'єднували приваблива зовнішність і те, що вони задовольняли особисті забаганки правителя. Натомість Геліогабал щедро віддячував своїм фаворитам, надаючи їм високі державні посади. Його біограф розповідав, що імператор підбирав чоловіків на політичні посади, а виключно на основі розміру їхніх прутнів. При цьому представників знаті, яких позбавляли становища, страчували за найменший прояв невдоволення, а іноді й без жодної причини. Політичне переслідування ставали дедалі масштабнішими, тоді як налякані мешканці спостерігали за все більш дивними вчинками імператора. Ставало очевидно, що юний правитель керується невгамовними сексуальними бажаннями, які не обмежувались ні суспільними нормами, ні елементарним відчуттям міри. Проте незадовго до цих подій Геліогабал гучно заявляв про намір якнайшвидше мати спадкоємця. Боже, мати спадкоємця з його вуст звучить дуже двозначно. Невдовзі, після прибуття до Рима, він уклав шлюб із патриціанкою Корнелією Паулою. Також він зробив це для того, щоб поліпшити стосунки з римлянами і відвернути увагу від нового культу. І йому це вдалося. Урочистості з цієї нагоди вирізнялись розмахом. Для містян організували різноманітні святкування, відбувались гладіаторські бої, а під час полювання в амфітеатрі відправили в засвіти величезну кількість друзів наших менших, майже менших, бо то езопова мова, зокрема одного слона і 51 тигра, більше, ніж будь-коли раніше в межах одного видовища. Скандали і надмірності, пов'язані з Геліогабалом, не мали меж. За одним із описів він вражав римлян навмахіями, інсценованими морськими боями. Кораблі під час цих вистав рухались по рікам з вина, створюючи образ винно-темного моря, описаного в Одіссеї. Не менш ефектними були урочисті процесії. Колісниці, запряжені слонами, тиграми і левами, піднімались на Ватиканський пагорб, при цьому нищачи на своєму шляху старі гробниці.
Під час бенкетів і видовищ Геліогабал розважався, роздаючи натовпу подарунки і втішні призи. Одного разу це міг бути якісний шматок м'яса, іншого – делікатес кей-попера. Неживий собака або жмені золотих монет, за які люди бились між собою. Часом ці монети змушували проковтнути раба. Ну і далі ви здогадуєтесь, що з ним робив натовп. Ще в іншій історії Геліогабал засипав гостей такою кількістю пелюсток квітів, що ті ледь не задихнулись. Ремарка. Еріх Марія. Ті гості займались груповими обіймами, а пелюстки були аналогом сьогоднішньої пінної вечірки. Однак союз нашого героя з Корнелією Паулою тривав недовго. Уже за рік Геліогабал розірвав шлюб, виявивши вади на тілі дружини, які джерела не вказують. Наступною обраницею імператора стала Весталка, що викликало різке обурення серед населення. Касідіон писав, він розлучився з Паулою, посилаючись на те, що вона мала певний недолік на тілі, і зійшовся з Аквілією Северою, тим самим найбільш відверто порушивши закон, адже вона була посвячена Весті. І все ж він найнечестивішим чином її осквернив. «Я зробив це», – сказав він, – «щоб від мене народилися богоподібні діти». А тепер для допитливих. Весталки в Римі служили богині Весті і давали обітницю повної цнотливості приблизно на 30 років. Їхній статус був майже недоторканим. Вони мали привілеї, яких не мали навіть багато впливових чоловіків, але ці привілеї трималися на одному – суворому дотриманні обітниці. Її порушення вважалося загрозою для всієї держави. Римляни були переконані, що благополуччя міста залежить від правильних ритуалів і відносин із богами. Якщо Весталка вступала в інтимні стосунки, це трактувалося як порушення священного порядку. Покарання було максимально жорстоким. Таких жриць закопували живцем. Однак, щоб запобігти подальшим проблемам, шлюб було швидко розірвано, і згодом хлоп одружився з вдовою Анією Фаустиною з роду Марка Аврелія, попередньо наказавши позбавити життя її чоловіка. Але й цей шлюб не приніс Геліогабалу сімейного щастя. Окрім численних зв'язків із заміжніми жінками, Геліогабал відкрито підкреслював свою схильність до пасивної ролі в інтимних стосунках із чоловіками. У римській традиції сам факт таких зв'язків не вважався чимось винятковим, але лише за умови, що чоловік виступає активною стороною. Пасивна позиція трактувалась як втрата мужності та соціального статусу. Ходили чутки, що Геліогабал блукав імператорським палацом, а також вулицями нічного Риму, одягнений як жінка, а також цікавився можливістю зміни статі. Геліогабал, за словами Касія Діона, благав свого лікаря використати свою майстерність, щоб зробити його жінкою за допомогою переднього розрізу. Пліткували, що Геліогабал одружився з рабом-чоловіком на ім'я Гієрокл, не плутати з одноіменним філософом. І ось саме через такі повідомлення про нашого героя деякі ліві дослідники називають його першим трансгендерним імператором Риму, хоча тоді такого поняття просто не існувало. Будь ласка, не дивіться на історію крізь призму ваших сучасних ідеологічних поглядів. У цей період фактична влада в Римі зосередилась в руках бабусі Геліогабала Юлії Мезе. Вона брала до уваги особисті схильності свого внучка, які створювали певні ризики. Тому, щоб уникнути небажаних наслідків, у палаці для нього облаштували окремий простір, що виконував функції своєрідного борделю. Перед однією з кімнат, прикритою завісою, імператор стояв оголеним, як це робили повії найнижчого гатунку, запрошуючи спокусливим голосом випадкових перехожих зайти на мить насолоди. Зрозуміло, це були перехожі, заздалегідь підібрані відповідними людьми. Він же вимагав оплату за свої послуги і публічно хвалився, скільки має шанувальників і скільки заробляє. До речі, у автора є 4 бонусних відео на дану відверту тематику з дуже цікавим відеорядом. І щоб отримати їх в подарунок, достатньо задонатити від 100 гривень за цими QR-кодами, які ви бачите на екрані, чи за посиланнями у описі. Паралельно імператор, окрім такого пасивного доходу в усіх значеннях, постійно придивлявся до привабливіших жертв і змушував їх вступати з ним у незвичайні зв'язки.
Відмова була неможливою для тих, хто не хотів ризикувати життям, а сам правитель не обмежувався ні статтю, ні походженням. Одного разу його увагу привернув раб. Під час перегонів у цирку той упав зі своєї колісниці просто перед імператорською ложею. Шолом злетів і світле волосся розсипалося навколо обличчя юнака. Вражений побаченим, Геліогабал наказав доставити його до палацу. Після того, як той оговтався і виправдав очікування, він залишився поруч із імператором як його чоловік. За свідченнями літописців, цей чоловік отримав значний вплив при дворі, а юний правитель розглядав можливість зробити його своїм спадкоємцем. Раб мав право карати свою, нехай буде дружину, якщо заставав її на зраді. А Геліогабал, без сумніву, мазохіст, наполегливо прагнув, щоб таких зрад було якомога більше. Тому імператора часто бачили з підбитими синцями під очима, як це траплялося з невірними жінками. Ще одним наближеним став борець із Малої Азії Аврелій Зотік. Він вирізнявся міцною статурою і справляв враження втілення фізичної сили. І імператор негайно наказав привести його до двору. Коли Зотіка привели до імператора, і той звернувся до нього як до свого володаря, Геліогабал відповів у манері сором'язливої дівчини: «Не називай мене паном, я пані». Далі відбулася спільна купіль і бенкет, під час якого імператор ніжно тулився до нього. Втім, за переказами, ніч не виправдала очікувань, адже борець виявився неспроможним. Існувала версія, що через ревнощі і боротьбу за вплив йому могли підсипати у вино речовини, які вплинули на його стан. Водночас, можливе і простіше пояснення – він просто не відчував потягу до чоловіків. Попри це, наслідки для нього були відносно м'якими, його лише вигнали з Риму. Подібні історії траплялись неодноразово. Геліогабал віддавав перевагу фізично привабливим чоловікам і збирав їх при дворі. Він охоче з'являвся з ними у відвертих сценах, виконуючи роль Венери, і все, що відбувалось під час таких вистав, було справжнім, а не інсценованим. Одного разу він зібрав усіх міських повій на форумі та з'явився перед ними у жіночому вбранні та з випнутими грудьми. Потім він почав виголошувати промови перед зібраним натовпом, ніби віддаючи накази рядам солдатів. Він навчив їх сексуальним практикам та обіцяв щедрі винагороди, якщо вони виконають його дивні вимоги. Після років розкішного і хаотичного правління Геліогабала, його бабця Юлія Меза почала серйозно непокоїтись за власну долю. У разі повалення імператора, в кращому випадку вона могла розраховувати хіба що на вигнання, яке вже переживала раніше, але значно реальнішою виглядала інша перспектива – смерть. Як і в 218 році, вона вирішила діяти швидко. 26 червня 221 року за її наполяганням Геліогабал усиновив свого двоюрідного брата, іншого онука Мези, Олександра Севера, зробивши його спадкоємцем. Щойно це відбулось і Олександру було надано титул Цезаря, Геліогабал пошкодував про своє рішення. Спочатку він намагався усунути юного спадкоємця з публічного життя, а коли це не вдалося, наказав його ліквідувати. Бабусі вдалося тимчасово згладити конфлікт між онуками і досягти зовнішнього примирення, але напруження не зникало. Імператор продовжував діяти проти Олександра і водночас заявляв, що сподівається мати власного сина, але ці наміри так і не реалізувались. 13 березня 222 року преторіанська гвардія викликала до свого табору і Геліогабала, і Олександра Севера. Останнього солдати зустріли схвальними вигуками, тоді як імператора – холодною тишею. Наступного ранку, провівши ніч у гніві в табірному святилищі, він наказав заарештувати тих, кого вважав ініціаторами непокори. Спочатку наказ виконали, але невдовзі гвардійці звільнили своїх товаришів. У цей момент стало зрозуміло, наскільки небезпечним є становище імператора. Він спробував втекти, сховавшись у скрині, яку мали винести з табору, але план зазнав фіаско. Преторіанці швидко виявили схованого правителя, витягли його і відправили до Аїда. Його мати, яка трималась поруч із ним, зазнала тієї ж долі. Вони напали на самого Елегабала та трукраймнули його в туалеті.
де він сховався. А солдати ще більше знущалися над ним, кинувши його в каналізацію. Але оскільки вона виявилася занадто малою, щоб вмістити наслідки трукрайму, вони прикріпили до нього вагу, щоб воно не спливло, і кинули його в Тибр. Юлія Меза стала свідком цієї розправи. Найближчих прихильників Геліогабала також переслідували і знищували. Після цього Олександр Север був проголошений імператором, і Меза нарешті отримала те, до чого прагнула – молодого керованого правителя, якого, в принципі, теж грохнуть. Цікаво, що сирійський оракул свого часу застерігав Елагабала, що його життя буде недовгим і завершиться насильницькою смертю. Не бажаючи загинути від чужої руки, імператор готувався до курткобаїнства, запасся срібними кинджалами й отрутою. Окрім цього, він звів високу вежу, оздоблену золотом і діамантом, щоб у разі потреби полетіти не вверх, а вниз. Елагабал, який носив лише китайський шовк на тілі, був непохитний у своєму бажанні померти з розмахом. Якщо ви присяглися знищити мене, я покажу вам, нещасні, як помирає цариця. То ким насправді був Елагабал? Спроба розібратись в його правлінні впираються у дві серйозні перешкоди. Перша – це «демнаціо меморе», тобто офіційне стирання пам'яті. Після смерті імператора його образ цілеспрямовано знищували, статуї руйнували, написи стирали, монети псували. Все, що могло показати його з іншого боку, здебільшого не пережило канцелінгу. Після занепаду Західної Римської імперії про нього майже повністю забули. Лише в епоху відродження, разом із поверненням до античних текстів, його постать знову з'являлася в історії. Але як приклад крайнього розпаду влади. Наприкінці 19 століття його сприйняття дещо змінилося. Представники декадентського руху в Європі побачили в ньому символ чуттєвого гедонізму та заперечення буржуазних норм. Друга проблема ще простіша і водночас гірша. Джерел про Геліка, Геліогабала, майже немає. Усього 3 тексти, і лише один із них можна вважати більш-менш надійним. Перший автор – Крістіан Діор, Касій Діон. Він працював при дворі Олександра Севера, тому об'єктивність тут виглядає сумнівно. До того ж, значну частину правління Елагабала він провів поза Римом і змушений був покладатися на чужі розповіді. Та як ви зараз. Друге джерело – історія Августів. Автор невідомий, але текст настільки насичений вигадками і наклепами, що іноді більше нагадує жовту пресу, ніж історію. Найбільш стриману й узгоджену з матеріальними свідченнями версію залишив Геродіан. Він був сучасником подій і не мав прямої залежності від влади наступника Елагабала. Геродіан теж критикує імператора за релігійні крайнощі, дивний стиль одягу і сексуальну поведінку, але робить це без відвертої ворожості. Якщо звести ці свідчення разом, вимальовується одна причина загальної ненависті. Елагабал демонстративно зневажав сенат. За одним із джерел він називав сенаторів рабами в тогах. А тепер момент істини. Саме ці люди і писали його історію. Якщо розповіді про його щедрі подарунки мають хоча б част правди, то Елагабал – популіст, який прагнув здобути прихильність народу, усвідомлюючи, що і військо, і сенат за першої ж нагоди можуть його зрадити. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, як показує Геліогабал, історія – це сексуально і часом девіантно.